Дитина, яка випала з вікна у Кропивницькому, померла. Жителі Гайворона залишились без прямого сполучення з обласним центром. Та лісівники Кіровоградщини готуються до ялинкового ярмарку. Про це не тільки ми розкажемо сьогодні на телеканалі «Вітер». Вітаю! Померла 4-річна дівчинка, яка випала з 8-го поверху у Кропивницькому. Нагадаю, сталося це 2 тижні тому. Стефанія була вдома зі старшою 15-річною сестрою, поки мати вийшла в магазин. Як повідомили в прокуратурі, мала сама відчинила вікно, не втрималась на підвіконні та випала з 8-го поверху. В неї були численні гематоми, травмована голова, розриви легень та печінки. 14 днів на апараті без сознання була. Вона вчора вмерла о 14 годині. Без прямого сполучення з обласним центром залишилися жителі найвіддаленішого району області. Уже 3 місяці із Гайворона до Кропивницького не їздить жоден автобус. Раніше їх було 4. Про це журналістам CBN розповіли жителі села Бугове Голованівського району. Люди нарікають про скасування рейсів, повідомлень не було. Аби подолати 250 кілометрів до Кропивницького, винаймають таксі. Втім, дозволити собі таку розкіш можуть не всі, тому частіше їздять з пересадкою в Умані. Не стало та і все, ніхто нікого не предупреждає. Їдемо 6:00 ранку на Умань з Гайворона, а Гайворон Київ йде на Умань. Тоді в 9:30 йде Умань-Дніпропетровськ дальній рейс і їде до Кіровограда. В час дня ви в Кіровограді. Черговий раз на вулиці Чорновола, що у Кропивницькому, порив. Без тепла залишилися 5-та і 6-та школи, облдержадміністрація, міськрада, а також 29 багатоквартирних будинків. Про це повідомив заступник міського голови Олександр Вергун. Причина пориву – зношеність тепломереж. Замінити їх повністю поки не можуть через брак коштів у міському бюджеті. До того ж, на Чорновола сконцентрована велика кількість інженерних комунікацій, що ускладнює ремонт, зазначив посадовець. Втім, найближчим часом у міськраді планують розробити проєкт реконструкції вулиці. Там проходять комунікації майже всіх інженерних служб, всіх служб комунальних. Це і тепло, це і вода, це і газ, це і зв'язок, це і спецзв'язок, всі комунікації, це і електроенергія, всі комунікації, які є в місті, якраз по вулиці Чорновола, вони сконцентровані. Підраховували виключно по теплоенергетику, тому що це наше комунальне підприємство. От на відстані по вулиці В'ячеслава Чорновола від вулиці Євгена Чекаленка до площі Богдана Хмельницького лише вартість труби буде складати близько 30 мільйонів гривень. Сосни і ялинки активно готують до продажу лісівники Кіровоградщини. Цьогоріч реалізують понад 40 тисяч дерев. Вони роз'їдуться на ринки по всій Україні. Скільки коштуватимуть та як контролюють вирубку лісових красунь, дізнавалася Марія Тарасенко. На території Кіровоградщини налічується 30 лісових господарств. Тільки вони, київському лісгоспі, до нового року виробують близько 7 тисяч сосен та ялин. Їх вирощували спеціально на продаж впродовж 5 років. Вибираємо обставші, унітьони, десь і попадають ті кращі, серед них сосни. Сосна, це називається сосна кримська, пінус палазіана. Значить, це в нас зараз проводимо реалізацію на ближайші по області, і приїжджають у нас реалізацію, роблять і за межами області, і Запоріжжя брало, і Харків брало. Після зрізування кожне дерево обов'язково проходить процедуру ідентифікації, клеймування та чіпування. Ці позначки – гарант того, що ялинка не стала здобиччю чорних лісорубів. Так, перед цим б'ю клейму, потім в'яжемо бірку на нижній гільці. На кожне спиляне дерево лісівники чіпляють ось таку бірочку. На ній є унікальний код. Цей номер можна перевірити на офіційному сайті «Ялинка.Інфо» та дізнатися таку інформацію, як звідки привезене дерево та яка його порода. Далі дерево прямує у вантажівку оптового покупця. Підприємець Олександр Артищенко купує сосни у цьому лісництві 5-й рік поспіль. Цього разу вперше вирішив взяти і ялину. Стартуватиме ціна за метрову красуню від 100 гривень. Десь около 100 штук. Сосен і ялинок пополам, 50 на 50, і повеземо СМТ Новоархангельськ для реалізації. Усього від споживача залежить. Цей год карантин дуже багато повлияло на це.
А минулого року приблизно скільки продали ялинок за сезон? Пів тисячі точно продали. Від 350 до 1000 гривень – такий штраф за незаконну вирубку хвойних дерев, розповідає перший заступник начальника управління лісового та мисливського господарства в області Олег Середюк. Ціни в нас стартують безпосередньо на ділянках, на плантаціях від 95 гривень і вище, в залежності від висоти новорічних ялинок. Їдуть вони і в Запорізьку, Миколаївську область, ті, що межують з нами, Вінницьку область, Дніпропетровську область, тобто фактично по всій Україні роз'їжджаються наші сосни. Сосна кримська, вона має набагато красивіший вигляд, як сосна звичайна, і практично ми єдина область, яка вирощує сосну кримську, ще Одеська область вирощує, тому вона користується такою популярністю у нас. Стартує продаж новорічних дерев на ярмарках по всій області уже в п'ятницю, 18 грудня. Триватиме він до 30 числа включно. Марія Тарасенко, Валерій Клюєнко, телевізійні новини CBN. Без насильства світ стане кольоровим. Під таким гаслом проходив конкурс дитячих малюнків на Кіровоградщині. Його приурочили до інформаційної кампанії «16 днів проти насильства». У конкурсі взяли участь понад 400 дітей з усієї області, серед них обрали 6 найкращих. Вітали дітей в облдержадміністрації, переможців нагородили дипломами та подарунками. Конкурс було організовано з метою виховання суспільства нульової толерантності до насильницької поведінки, формування в дитячих серцях поваги любові до своєї родини, розкриття творчого потенціалу учасників та підтримки талановитих дітей. Час подумати і про новорічні подарунки. На сьогодні це все. Далі на вас чекає прогноз погоди з Марією Тарасенко. Тож не перемикайте. Вітаю, ви дивитесь прогноз погоди. 16 грудня на небі спостерігатимемо хмарну погоду, опадів не очікується. Вітер північний з переходом на північно-східний зі швидкістю 3-8 метрів на секунду. По області температура повітря вдень та вночі становитиме від 2 градусів морозу до 3 градусів тепла. У Кропивницькому вдень та вночі температура повітря коливатиметься від 1 градусу нижче нуля до 1 градусу із позначкою плюс. Радіаційний фон по місту становить 14 мікрорентген на годину, що в межах природного фону. Половина грудня вже позаду, але трохи часу, аби підтягнути хвости до кінця року, ще є. Стежте щодня за уточненими прогнозами погоди, бережіть себе і залишайтесь з нами на телеканалі «Вітер».